Війна очима дітей у віршах, листах, фотографіях та малюнках. На Закарпатті у 9-те підбили підсумки конкурсу «Захисники України. Історія та сьогодення». Намалювала малюнок воїнів, яких захищає Божа Мати. Як ти думала? Щоб війна все закінчила, щоб захистили боги нас. Наша фотографія, вона показує те, що історія циклічна, і минуле воно зустрілося з майбутнім, тобто мами чекали своїх синів з Другої світової війни, і так само зараз наші матері, дружини чекають своїх синів з теперішньої війни. І в тій війні, якщо ми перемогли, то наше фото, воно так дає такий мотив, що тепер наш народ, він теж переможе. А от Євгенко малював для свого батька, який зараз на фронті боронить батьківщину. Воює, що було дитинство у сина, та відстоює майбутнє України. Мій няня у Запоріжжі, бо я хочу, щоб війна кінчилася, і він чим би швидше прийшов би додому. Та я хочу його дуже побачити. А що ти йому малював? Малюнок прошлого його та сучасного світу. Зображив там дівчинка на стародавньому, та козак, та сучасний воєнний, та хлопчик. Та ще намалював статую Києва. 167 конкурсантів з майже півсотні громад Закарпаття цьогоріч взяли участь у обласному конкурсі літературних творів, образотворчого мистецтва та фоторобіт. Конкурс складний, конкурс кожним роком ускладнюється. Критерії все більше і більше, і вищі, і вищі. Тому що ми маємо фахівців, які хочуть мати і бачити себе призерами. І тому вони дуже стараються. Діти не по-дитячі, а по-дорослому зображують війну, проблему війни, життя інших, внутрішнє переміщення. І ми тішимося того, що діти розуміють, що відбувається в нашій країні, і своїм внеском наближають перемогу. З кожним роком, починаючи з дня започаткування, це 2015 рік, учасників все більше. І обирати найкращих все важче, каже Мар'яна Марусинець. Кращі роботи увійдуть у збірник, який вийде вже вдруге під назвою «Війна очима дітей». Критерії для нас найважливіші. Перше – це є відповідність до тематики, друге – це є розкриття змісту, третє – це є оригінальність і, власне, авторський підхід. І левову долю в цьому конкурсі у нас допомагає департаменту наша комунальна установа, обласний методичний центр освітній, яким керує Лукач Андріана Юліна, яка зараз виконує обов'язки. Саме, власне, вона і продовжує ці ініціативи і мотивує учнів до таких результатів. Найбільш актуальним він зараз стає того року і цього року, тому що тематика є надзвичайно складною. 25 кращих з кращих у 4 номінаціях конкурсу урочисто привітали, нагородили грамотами та грошовими призами, а їхнім наставникам підготували подарунки.